Привіт, кітики! Цей випуск буде виключно про гори. І насправді неважливо, чи зимові гори, де можна покататись та активно провести час на лижах, чи літні гори, де можна не менш активно находити 20 кілометрів. Настали травневі свята, та ми не знали, чим себе зайняти. Оля мала декілька локацій на території Чехії, які ми могли б відвідати. Тому, недовго вагаючись, ми взяли машину в оренду. Приїхали ми, значить, десь на заправці серед Чеської Республіки. На заправці Shell. Ось такі дружина гарні печенюшки зробила. Перекус. По лоточках. З написом навіть. Кожному напис є. Доза віднормована. І будемо робити перекус і їхати далі. Їдемо в Шпінглеров млин. Десь там біля гір. Погуляємо, подихаємо повітрям. Ніс закладений, но подихаємо. Тож, сьогодні ми відправимось в Карконашські гори, які знаходяться на півночі Чеської Республіки, у верхів'ї річки Ельби, біля польського кордону, а також недалеко від німецького кордону. Приїхали ми на парковку в Шпіндлеров млин. В сам центр міста ми не стали заїжджати, але знайшли таку велику парковку. Там гарний краєвид такий, і тут дуже велика парковка. Ціни на парковку ось такі. І ходімо подивимося, як тут краєвиди, але повітря тут класне. Гори Киркноше, українською Карконоші, або ж Ісполинові гори. Гірський масив на території Польщі та Чехії. Найвища частина Судет. Найвища точка – гора Снєжка, 1602 метри. Якщо не дивились наш похід, рекомендуємо. Вона, до речі, знаходиться недалеко звідси. Ну а серцем цих гір є місто Шпіндлеров млин. І саме сюди ми приїхали. Ну а для тих, хто хоче приїхати сюди на автобусі, он там ходить рейсовий автобус. Он такий, він синенький. 290 число. Ходить він з Чорного мосту, тому можете приїхати. І так, місто із населенням майже 1100 людей, розташовано між горами та в долині Карконоських гір. Слово «млин» у перекладі з чеської мови означає «млин». Думаю, вас це не здивувало. У другій половині 18 століття тут знаходився млин, який належав німецькому хазяїну із прізвищем Шпіндлер. Зараз же Шпіндлеров млин найбільше відомий як центр гірськолижного спорту в Чехії. Сезон катання зазвичай триває з листопада до початку квітня. Середня кількість людей у сезон, які приїжджають сюди, сягає близько 15 тисяч на місяць. На сьогоднішній день Шпіндлеров млин складається з 4 поселень, які раніше були окремими та незалежними. Це Бедріхов, Лапська, Святий Петер, Горні Місячки. Це курортне містечко, в якому дуже багато готелів і дуже багато лижних магазинчиків, де ви можете... Я хотіла сказати гарнолижний курорт. Це курорт просто. Гарнолижний. Ага. Де ви можете взяти на прокат, купити, коротше, все, що хочете. А зараз тут велосипеди навіть на прокат можна взяти. Іду пробувати водичку, яка гірськолижна. Просто гірська. Водичка не може бути гірськолижна. Ну ладно. Так, так як ти казала, холодно. Але класно. Нам пощастило з погодою та з вибраним місцем, а отже сонце та гори зійшлися. Коротше, атмосфера тут точно відпочинку, тому що там люди вже на лижачках відпочивають без ніяких масок, там на мангальчику щось смажать. Вирішили піднятись трошки вище, але ми відчували, що там гарний вид. Піднялися кудись в гори, там знизу стояв такий паровозик, і в ньому був намальований маршрут, куди він їздить, і там, типу, дві точки. Типу туристів возять. Туристів возять за 250 крон 50 хвилин, і, типу, дві точки, де можна пофотографуватися. На першу точку ми з'їздили, щось ми її не знайшли, мабуть, паровозик щось дійсно знає, якийсь секрет, а на другу ось приїхали, і там ззаду дуже прикольний вид. І тут ми так в долині знаходимося, навколо гори. Дуже прикольно. Ну, не дуже в долині, ми типу на склоні, але да. Ох, як тут класно. Thank you.
Взяли з собою обід, запаслись провізією, бо попереду ще цілий день, а силишки потрібно звідкись брати. У нас буде перекус з таким класним видом. Щось ми тільки їмо. Ну, сюди. Кожен там фото втаті є такого. Лоточки. У тебе найбільше лоточки. Ну, багато лоточків. А, один найбільший, не? Так, що тут мені дружина зробила? О, які вкусняшки. Все, я щасливий. Значить, їдемо, ми їхали на водоспади. Ну, там, мабуть, один водоспадик, такий невеличкий. Типу, згори можна дивитися. Але я сказала, давай не будемо далі їхати на машині, підемо пішки. Всі люди пішки ходять, а ми як королі. І зупинилися, а тут галявина, і там на горі ще сніг лежить. Сьогодні яке? 8 травня. Прикольно. І тут холодніше, ніж де ми були раніше. Вітер холодний дує. Гори як-ніяк. 1400 метрів та гора наче. Там он люди відпочивають сім'єю. Йдемо пішки поки. І тут аж сніжок лежить. Повипадав трошки. Та не ростає, а не повипадав. Та ну, ти ж казала, повипадав трошки сніг. Ну, трошки може й, да. Справжнісінький, білий і холодний. Всі прикольні місця розмістимо в описі. Для того, щоб ви теж змогли приїхати і подивитися цю всю красоту, якщо ви живете в Чеській Республіці і не знаєте, чим себе зайняти. Точніше, куди з'їздити навіть. Ну а поки йдемо, розкажу вам один лайфхак, яким ми користувалися багато разів при оренді машини. Це коли ви заходите, ну ми брали на Budget, сайт такий є, оренду машин. І якщо там берете, якщо береш найдешевшу Шкоду Фабію, то вони тобі дадуть Шкоду Фабію комбі. Сніговика хтось зліпив навіть. То вони тобі дають Шкоду Фабію комбі, тому що звичайні Шкоди Фабії маленькі, в них немає. Можливо, ми просто її брали завжди в сезон і їх розбирали. Можливо і так, можливо. Все можливо. Бо цей раз ми взяли Шкоду Фабію. Але автомат, і нам дали Шкоду Фабію маленьку. Маленьку, так. Але минулого разу, коли брали Шкоду Фабію автомат, нам давали комбі, який коштує на 500 крон дорожче. От. Тому, я думаю, якщо будете брати, ну, звичайно, з Октавією вам дадуть просто Октавію. Ну, якщо берете наймаленьку Фабію, то вам дадуть, мабуть, комбі. Це, скоріш за все. Можливо, в них вже змінилися ці всі. Змінилося це все. Чао. Чао! Змінилися, можливо, в них вже машини, можливо, якісь додавалися, або, можливо, як Оля каже, в сезон просто брали, і не було в них звичайної Шкоди Фабії. Такий дядько позитивний. В'єтнамка. В'єтнамка був? Так. Йопт. Посеред гор, вон якась драбина знаходиться, вон там, і там вон лавка якась. Ти знаєш, як в полях такі будочки, типу, хто там наглядає, спостерігає, щоб ніхто не лазив. А тут за ким? Не знаю. А нам оце потрібно буде звідси пройти аж вон туди кудись. А потім цей весь маршрут пройти назад. Але це далеко не весь маршрут був. Якби ми знали точно, скільки нам ще йти, то я б трохи засумнівалась, чи варто підійматися чи ні. Але це жарти. Звісно, воно того вартує. Ну, якщо ми не повернемося, за нами вийде ось цей танк. А за цією горою вже Польща.
Природа тут настільки неймовірна, що хочеться просто увімкнути камеру, аби повністю передати цю всю атмосферу, і нічого не говорити. Той сніг, що лежить, ще не розтанув з зими. У Празі ми його за зиму майже й не бачили. Максимум – це той, що падав і одразу ж розставав. Таке навколо класне чисте повітря, і джерельна водичка тече під ногами. Так і манить залишитись тут жити. Тут такі класні краєвиди, що навіть і камерою не передати. Дуже гарно. Краса неймовірна. Так що, я думаю, сюди... Рекомендаціон. П'яте травня, а ми гуляємо по снігу. Ку-ку. Фух. По відчуттях ми майже вийшли на ту гору зі снігом. Перелітаємо туди? На одному рівні. А то мене не видно, так? Тебе? Видно. Якраз. Ох, лідянючка. Фух. Що, будеш козлянечком? Ну що, дружина сказала, що якщо поп'ю цю воду, то маю просидіти 14 днів в карантині. Бо козлянечком стане. Клас, ще. Зніми. Ой, холодно. Смачно? Угу. По зубах б'є? Ні. Ну, холодно. Ну, класно. Це ми йдемо зараз Сашину Лисину провітрювати. Ні, взагалі, десь на висоті 1300 метрів. Сусідні гори, можливо, 1400, а водопад цей знаходиться 1300. Вже чуємо, як він шумить. Називається Панчавський водопад. Річка Панчава впадає в Ельбу. Це найвищий водоспад в Чеській Республіці? Так, да, 648 метрів десь так. От ми йдемо тут, навколо нікого немає. Коли-неколи на зустріч там парочки пройдуть. Ну, теж хтось відпочиває. Хто з собакою, хто без. Так. Да. Але тільки що йшла пара, і вони в масках. Ну ви йдете самі, навколо нікого немає. Які на вас мікроби можуть прилетіти? Я не знаю. Воно ж і дихати так важко. Ми, звісно, з собою їх носимо, бо це по закону, типу, ми маємо їх ще носити. Але який сенс тут? Не знаю. Ага. Курконожські гори мають дуже багато таких пішохідних стежок для походів або для прогулянок. Вони як починаються з одного місця і розходяться, так і навпаки. Починаються з різних місць і сходяться в одне. Над краєм ущелини стоїть горний готель «Лапська Болда», який має цікаву історію. Близько 1830 року одна винахідлива жінка побудувала тут невелику хатину із каменів та гілок і продавала гостям молоко, каву і коньяк. У 1877 році з ініціативи графа Гараха тут побудували гірський приют – але в 1965 році будівля згоріла, і через 4 роки тут був побудований ось цей готель. Монтуючи це відео, ми дізналися, що до нього можна було доїхати на машині. Ну, йдемо вже, дійдемо. А прийшли ми десь аж з тої гори, аж там, коротше, з тої сторони. Тут нам Google казав, що ще залишилось 600 метрів до водоспаду, а вказівник каже, що ще кілометр. Що, ти знімаєш, як я хвилююся? Ні, просто знімаю, як ми гуляємо по снігу. Снігу не бачили в цьому році, тому зараз насолоджуємось. Ось це водоспад, заради якого ми і всі інші люди йшли сюди. А ось його справжній шум. Вражає? О, так набагато краще.
добралися. Нічого, мабуть, не чутно? Та чутно все. Але гарно. Страшно до ній було йти, але гарно. Я боялася, що під сніг нога. Отам землі не відчуваєш, по снігу йдеш. Неприємно. Мама, не хвилюйся, все в порядку. Ви ж дивитесь це відео, значить все в порядку. І дійсно, ми не одні були. Люди приходили і приходили. Тому ось вам ще пару локацій, які можна відвідати, якщо ви любите природу та гори. Так би і провели цілий день, дивлячись на цей водоспад. Вид тут, слова зайві. Потрібно частіше приїжджати в гори та гуляти на природі. Ну, пора тепер рухатись до машини назад, а це йти. Дорога не близька. Запустив я секундомір, побачимо, за скільки ми дійдемо. Ну, ми майже спустилися. Давай, кажи, скільки йшли. Лишилося тут метрів 30. 50, ну так, да, десь так. Ітого, ми йшли годину 30 хвилин. Спускалися. Спускалися, туди десь 2 години. Ну, того вам 4 години десь треба. Це тільки на цю гору, тому... Ну, до водоспаду. Ну, так. Да. Ну так. Да. І того за сьогодні ми находили, скільки виходить? 13,4 кілометра в мене показує. Ну десь 12. Це відстань. На гору і назад. 13,5. Так що такий похід вийшов за сьогодні. І якщо ви не дивилися наш минулорічний похід на Сніжку, найбільшу гору Чехії, то можете подивитися. Там теж був складний, але не менш цікавий підйом і спуск теж з альпаками.